Про нормандську зустріч, особливий статус Донбасу, втрати на Сході, реформування медичної галузі та про інші події країни та області дивіться в саме днях. В студії працює Яна Шершун. Окрім того, нині у випуску ви дізнаєтесь про таке. Зі школи до лікарні – отруєння дітей. Чого чекати лікарям, лікарням та пацієнтам у 2020-му – реалізація медреформи. Іршавська ЦРЛ – доля закладу. Життя режимного об'єкту, геофізична станція. Металеві чи паперові, які гроші люблять закарпатці. Унікальна подія – висвячення в єпископи. Туристичний сезон, підготовка до відкриття. Мінімісс Україночка, корона на Закарпатті. Також про координаційну раду з питань місцевого самоврядування при голові обласної ради, розчистку русел, газові питання і не тільки про це. Дивіться у сьогоднішньому інформаційному блоці. Топ-новиною цього тижня, безумовно, була нормандська зустріч. Вперше з 2016 року лідери України Володимир Зеленський, Франції Еммануель Макрон, Німеччини Ангела Меркель і Росії Владимир Путін сіли за стіл переговорів. Під час саміту Зеленський і Путін вперше поговорили тет-а-тет і за підсумками зустрічі домовились. Обмін полоненими відбудеться за схемою всіх ідентифікованих на всіх ідентифікованих до 31 грудня 2019 року. Розведення сил на трьох нових ділянках на Донбасі пройде до кінця березня 2020 року. Сторони російсько-української війни взяли на себе зобов'язання зробити усе можливе, аби завершити повне припинення вогню на Донбасі до 31 грудня 2019 року. На Донбасі планують відкрити нові пункти пропуску на лінії розмежування протягом 30 днів. Тим не менше, чимало політичних експертів стверджують, що зустріч показала – нормандський формат помер. Всі серйозні рішення відкладено на 4 місяці. Чотири лідери країн не знайшли вихід зі становища. У питаннях контролю кордонів виборів ОРДЛО ніхто не запропонував рішень, чи варто було збиратися главам держав, щоб обговорити і підтвердити те, що могли б і без них зробити дипломати, експерти і чиновники ОБСЄ на більш низькому рівні питання. Експерти також наголошують на тому, що Путін шукатиме радикальні кроки тиску на Україну, пов'язані з ростом політичної напруженості, щоб через 4 роки отримати виснаженого Зеленського, згідного на поступки Росії. Про свою підтримку президенту і поновлення діалогу у нормандському форматі заявила новостворена депутатська група «Довіра». До неї входять народні депутати від Закарпаття Василь Петьовка, Роберт Горват та Валерій Лунченко. На думку представників «Довіри», єдиним шляхом вирішення ситуації на Донбасі є дипломатичні переговори за участі наших міжнародних партнерів. Близько 3 років нормандський формат фактично був заморожений, тож перші переговори після тривалої перерви є безсумнівно позитивним моментом. Важливо те, що президент України чітко стояв на позиції, що вибори на окупованій частині Донбасу можливі лише за українським законодавством після встановлення контролю з боку української влади за українсько-російським кордоном і територією окупованих частин Донецької і Луганської областей. Позитивним є також продовження процесу обміну утримуваними особами усіх на всіх, адже життя кожного українського громадянина – це найвища цінність. 12 грудня Верховна Рада схвалила законопроєкт, яким на рік продовжила дію особливого порядку місцевого самоврядування в окупованих районах Донеччини та Луганщини. В народі він більш відомий як закон про особливий статус Донбасу. Свої голоси за документ віддали 320 народних депутатів проти 20. Згідно з текстом законопроекту номер 2569, там тільки змінили цифри 2019 на 2020. Зміст закону «Особливий порядок місцевого самоврядування» в ОРДЛО набуває чинності тільки після виведення всіх незаконних збройних формувань, їхньої військової техніки, а також бойовиків і найманців з території України. І в продовження теми війни на Сході. Протягом 2019 року на Донбасі загинули 26 мирних жителів, ще 136 цивільних зазнали поранень внаслідок бойових дій. Про кількість жертв серед цивільних на Донбасі станом на 15 листопада свідчать дані доповіді моніторингової місії ООН про ситуацію з правами людини в Україні. Загалом, з середини квітня 2014 року від часу вторгнення російських окупаційних військ загальна кількість вбитих серед цивільних по обидві сторони лінії зіткнення становить 3344 людини. Кількість поранених перевищує 7 тисяч осіб з обох сторін.
Що буде з газом для українців, запитали від Володимира Зеленського журналісти за лаштунками нормандської зустрічі в Парижі. Дослівно, немає поки що договору, але я впевнений, що в нас більше шансів його підписати за кращими умовами, ніж до цього обговорювали наші представники, коли були дуже складні зустрічі, принципово без відповідей. Не говориться про контракт на один рік, всі зняли це з обговорення. Дуже складно, коли одна сторона наполягає на одному році, а ми наполягаємо на 10. Щось ми знайдемо посередині. Ми зняли питання з приводу 3 мільярдів, які ми виграли. Наша позиція проста. Ми готові взяти газ. І неспокійно цього тижня було в Мукачеві. Йдеться про виявлення у вихованців дошкільного навчального закладу загальноосвітньої школи першого ступеня гімназії гострого кишкового інфекційного захворювання сальмонельозу. Швидше за все, діти отруїлися молочними продуктами. З власних джерел журналістам М-студіо стало відомо, що днями в Мукачівському дитячому садочку навчально-виховного комплексу дошкільний навчальний заклад загальноосвітня школа першого ступеня гімназія отруїлися діти. Йдеться про виявлення у вихованців гострого кишкового інфекційного захворювання сальмонельозу. Швидше за все діти отруїлися молочними продуктами. Інформацію підтвердили у обласній дитячій лікарні міста Мукачева. Була одна дитина, зверталася амбулаторно, вона в лікарні не лягала, там середній важкості. А так не поступали. Сальмонельоз виявлений, але то вже питайтеся там в адміністрації. Ми в робочому порядку, одна дитина, це не спалах, нічого. У нас ходить більше 2 дітей, ми повідомляємо по будь-якому випадку, навіть якщо ГОРВІ. З власних джерел нам стало відомо й те, що постачальником продуктів харчування НВК є підприємство, близьке до начальника муніципальної поліції Мукачева В'ячеслава Романа. Пан В'ячеслав вже спростовує причетність до інциденту. Варто додати, що отруєння спалахнуло ще кілька тижнів тому. Це підтвердила мати вихованця дитсадку Марка, в якого після сніданку чи обіду в закладі почалася рвота. Тошнило і разова рвота була. І все, і на цьому все, так? І це коли було? Минулий тиждень чи позаминулий тиждень. Завідуюча ж дошкільного закладу всю інформацію спростовує. За її словами, ніхто не труївся, всі діти здорові. Так само все спростовує і начальниця управління освіти Мукачева. Нема ніяких офіційних аналізів або офіційних підтверджень того, що діти отруїлися молоком. У нас постачальник централізований всіх молочних продуктів до всіх дошкільних навчальних закладів міста Мукачева. І якби було отруєння молочними продуктами, то це було не в одному садочку. На даний момент ми володіємо такою ситуацією, що це є ротовірусна інфекція, але поки що ще перевіряється. Тож чому керівництво закладу і мукачівські чиновники не визнають ситуації, що склалася, нам невідомо. Редакція ТРК М-студіо звернулася до Мукачівського міського голови Андрія Балоги, начальника управління освіти Мукачівського міськвиконкому, з інформаційним запитом, у якому просимо надати інформацію щодо цін і постачальників продуктів харчування в дитсадки міста. Згідно законодавства про доступ до публічної інформації, у передбаченні законодавством терміни просимо повідомити наступне. Надати перелік підприємств, які постачають продукти харчування до дитячих навчальних закладів міста Мукачева, згідно укладених угод. Вказати власників підприємств, надати інформацію, за якими цінами постачають до ДНЗ міста Мукачева м'ясні, молочні продукти, фрукти та овочі. Надати інформацію щодо контролю за якістю продуктів, що постачаються до ДНЗ міста Мукачева. Якщо все в цих справах відкрито і прозоро, то ми сподіваємось на швидку відповідь, адже вважаємо, що громадяни мають право знати, хто і на які суми постачає харчові продукти для вихованців ДНЗ. У Сваляві за участі керівників міст та районів області пройшло засідання Координаційної ради з питань місцевого самоврядування при голові Закарпатської обласної ради. Почали засідання з питання реалізації адміністративної реформи. Станом на листопад 2019 року, з липня цього року, з кінця липня цього року, початку серпня, в області відбулися такі доволі інтенсивні процеси. За цей період здійснено та доведено загальну кількість об'єднаних територіальних громад з 7 до 16 об'єднаних територіальних громад. Загальна площа їхня складає 11,5% від загальної площі області. За населенням це вже 19%. Утворено 9 нових об'єднаних територіальних громад. Було озвучено, що децентралізаційні процеси до жовтня 2020 року мають бути завершені. В жовтні місяці, згідно закону про місцеве самоврядування, повинні відбутися вибори до органів місцевого самоврядування. Позиція як голови Верховної Ради України, як Кабінету міністрів, прем'єр-міністра України, так і президента України, це те, що ці вибори повинні відбутися на новій територіальній основі, тобто уже із сформованими територіальними громадами. Окрім того, на засіданні йшлося про реформування медичної галузі, а також автономізацію закладів.
закладів охорони здоров'я в некомерційні комунальні підприємства. На первинну ланку у 2019-2018 році скеровано з державного бюджету субвенції для розвитку сільської медицини для області надійшло 363 мільйони. Це субвенція спрямована на будівництво амбулаторій нових, на придбання автомобілів, придбання телеметричного обладнання. Пішла пропозиція на Мінрегіон, що буде погоджено ще використання коштів на капітальні ремонти амбулаторій, де є така необхідність. Говорили на засіданні ради і про участь територіальних громад краю у проєктах розвитку територій. А він можливий за умови надходження коштів. Показали роботу в асоціації Єврорегіон Карпати і рекомендували участь у наступних грантових конкурсах, які можна, враховуючи їхню участь у Єврорегіоні, в яких можна приймати участь і залучати додаткові кошти до своїх бюджетів. Цього тижня в облдержадміністрації пройшла прес-конференція за участі директорки Департаменту охорони здоров'я Закарпатської ОДА Єлизавети Біров на тему «Медреформа 2020. Що очікувати лікарням, лікарям та пацієнтам?». Тож, чого очікувати, знає Ірина Ковальчук. Зі стану медицини наразі у Закарпатті розпочали прес-конференцію. Ситуація по реалізації медреформи у краю визначається по-різному за окремими показниками. До прикладу, щодо перетворення у комерційні неприбуткові підприємства тут позитив. Тільки два медзаклади залишилися нереорганізованими. Дубівська районна та Солотвинська обласна алергологічна лікарні на Тячівщині. 22 з обласних закладів, тому що, кажу, 23-й вона Солотвинська, от не перетворилася. І тоді з районних мінус 1, 12 тоді. В мережу в нас внесені амбулаторії загальної практики сімейної медицини, центри ПМСД, всі медичні заклади, внесені. А от щодо щеплення гірше – 53% охоплення населення краю, тоді як по Україні показник сягає 75%. Були проблеми з листками непрацездатності, але вже отримали 85 тисяч бланків, які роздані по районах. Стосовно заборгованості і заробітної плати медпрацівникам, то Єлизавета Біров запевнила – до кінця року її погасять. Сімейна медицина, вона вже рік фінансується із НСЗУ, в залежності від того, скільки законтрактувалося пацієнтів у кожного лікаря. З 1 квітня 2020 року, згідно з законом про державні фінансові гарантії медичного обслуговування населення, усі медзаклади України мають перейти на нову систему. Чого ж чекати від реформи лікарям, лікарням і пацієнтам краю? Чогось і на вторинці у нас досить так неспокійно починається ця реформа. Я думаю, це викликано тим, що як керівники, так і деякі інші медичні працівники не зовсім володіють всією інформацією. Приклад непоінформованості медиків та місцевих жителів про долі Іршевської лікарні нещодавно призвів до соціальної напруги та акцій протесту і перекриття автошляху Мукачево-Рогатин біля села Сільце. Лікарня буде фінансуватися за надану послугу. Тобто, якщо в якійсь лікарні, в цій же Іршевській лікарні, буде надано 100 пологів, то НСЗУ профінансує їх за 100 пологів. Якщо вони зроблять 1000 операцій або більше, то їх профінансують на ці 1000 операцій хірургічних. Один з важливих напрямків реформування медицини – комп'ютеризація мережі. Кожна лікарня має бути оснащена комп'ютерами, кожне робоче місце. Вона має бути інформатизована і має бути до неї підключена медична інформаційна система. Варто зауважити, кошти надійдуть до медзакладу лише у випадку правильного кодування діагнозу пацієнта. НСЗУ підготувало 27 пакетів, медичних послуг. На кожний медичний цей пакет – це є один договір. В якій мірі, скільки договорів зможе підписати медичний заклад, це залежить від самого ж медичного закладу. Тобто, чи він згідно того пакету від 1 до 27, в скількох пакетах він може надати послугу. Тобто, ще раз наголос, не табличка, не назва лікарні, а послугу, яку
лікарня може надати. Без направлення від сімейного лікаря у спеціалізовані медзаклади пацієнтам зась. 75% населення Закарпаття уклали договори з сімейними лікарями. Решта будуть звертатися до фахівців самоплином і за свій кошт. Це не стосується пацієнтів, яких доправлятиме екстрена служба. Вартість послуг поки що не оприлюднена. Проводиться ж аналіз кожного закладу експертами при Міністерстві охорони здоров'я і НСЗУ. Значить, вони визначають ризики для кожного закладу. І по ризикам заклади діляться на 4 категорії. Це категорія, де практично без ризика лікарня, тобто вона фінансова, в неї буде незалежність після того, як вона законтрактується. Це є міцні заклади охорони здоров'я, які мають широкий спектр послуг медичних, і вони однозначно, що після того, якщо вони законтрактуються, правильно будуть кодувати свої медичні діагнози, то вони зможуть 100% бути забезпечені за рахунок коштів НСЗУ. У зоні ризику щодо забезпечення достатнього рівня послуг і поліклініки, адже кожне робоче місце лікаря тут має бути комп'ютеризоване, аби мати можливість кодувати діагнози і потім отримати за це кошти. Одну суму, по-моєму, 72 мільярди отримує НСЗУ, а іншу частину отримує Міністерство охорони здоров'я. Міністерство охорони здоров'я, звичайно, з цієї суми має фінансувати всі програми. Програма «Доступні ліки» теж буде продовжуватися і фінансуватися надалі. З 24 грудня цього року почнеться підписання договорів по цій програмі. І продовжуємо тему висвітленням ситуації, що склалася довкола Єршавської ЦРЛ. Минулого тижня ми вже розповідали, що з'явилася новина. Буцімто медзаклад планують закрити, однак керівники області цю інформацію спростували. Проте зміни все ж таки будуть, які саме з'ясовували наші журналісти. Страйки, мітинги і обурення жителів Віршавщини. Питання закриття районної лікарні останні тижні було на вустах всієї області. Занепокоєння у громади виникло через перспективний план госпітального округу по Закарпатській області, що був представлений 27 листопада на нараді з представниками Департаменту охорони здоров'я, де Іршавська районна лікарня не була визначена як багатофункціональна. Тобто стояла загроза переведення закладу у лікарню планового типу, а звідси – звуження надання медичних послуг і великі проблеми. Визвало досить таке занепокоєння, тому що фактично лікарня буде функціонувати, але в якому виді – це дуже велика різниця. От постало питання про збереження функціонування як багатофункціональної, тобто, щоб була ургентна медична допомога, так як населення 100-тисячного району не можна залишити, мотивуючи це тим, що там є доїзд до Мукачі, або до Новограда, або до Хуста. От основний камінь приткнення. Іршавська лікарня є багатопрофільною, оскільки має свої відділення невід'ємні, має чудовий пологовий будинок, в якому сьогодні народжуються дітки не тільки нашого району, а й з інших районів. Сьогодні є чудова база фахівців, які працюють в охороні здоров'я і надають послуги пацієнтам. І для нас трошки є дивним, чому Іршавська лікарня з тою базою, яку вона має, сьогодні не по перспективному плану, умовлюся, значить, не попадає у багатофункціональні лікарні, які повинні бути створені на територіях області. Робила експертна група з Києва. Ми не проти експертної групи, але не можна малювати кальку на всю Україну. Все-таки Закарпатська область має свої особливості. Є 30% статус гірського, як мають. 90% населення – то є сільське населення. Малювати 100 тисяч, наприклад, у Харкові або 100 тисяч у Закарпатській області – то є дві різні. Не одвіречено не одинакові. Де треба 30-40 кілометрів, де треба 5 хвилин йти на трамвай. У перспективному плані тип Іршавської лікарні не був визначений як багатофункціональний, бо за прогнозами його розробників, жителі району за необхідності можуть дібратися за 40-60 хвилин до лікарень іншого району – Мукачівського або Виноградівського. Мукачів-Рогатин, траса, багато населених пунктів сільських, люди сільського виробництва, куча травм, куча всяких ургентних випадків, на які ми просто не встигнемо довести не до Мукачу, не до Хуста. Тобто треба надавати тут, і ми маємо практично досить такі непогані умови, як з боку того, що в нас є апаратура, так і з боку того, що в нас є працівники, які вміють робити. Тобто ми забезпечені медичними працівниками на 100%. У нас немає дефіциту лікарів, у нас немає дефіциту середнього медперсоналу, як у деяких районах.
Керівництво району зазначає, що у відділеннях лікарні за останній час було проведено чимало ремонтів, закуплене нове обладнання. А в сучасний пологовий приїжджають народжувати не лише з цілого району, а й з області. Дуже багато чого за 2-3 роки зроблено. Ми сьогодні дякуємо і державному бюджету, який нам через область допоміг зробити нирку, тобто забезпечити нас матеріалом всім відповідним, мається на увазі технічним обладнанням. А ми зробили всі капітальний ремонт. Сьогодні у нас, я вже повторюся, пологове прекрасне. Сьогодні хірургічне відділення, зроблено повністю реанімаційний зал. Єшавська районна лікарня обслуговує більше 100 тисяч населення. Значить, існують всі відділення для раніше району. Зараз плануємо багатофункціональну лікарню першого рівня, тобто з реанімаційним, з приймальним, хірургічне відділення, неврологічне відділення, травматологічне відділення, дитяче, лор, інфекційне. І роддом. Забезпечуємо невідкладну допомогу по району, якщо є випадки десь, де потребує лікарня анестезіолога, реанімацію, ми виїжджаємо, забираємо хворих, надаємо допомогу невідкладну на місцях, по районах, наприклад, в Білківську лікарню ми їздили. Ми маємо три сучасні апарати, нові сучасні апарати штучної нирки «Сіменс». Значить, на сьогоднішній день 11 хворих, які через день, які вони проходять свою процедуру, мешканці Ішавського району. До цього раніше відправляли в Виноградів або в інші лікарні. Прийти і звернутися тут до фахівця. Час розставить все на свої місця. Нас це не заспокоює, якщо тут буде багатофункціональна лікарня, а тільки зобов'язує покращити ще кращу матеріальну базу, закупити то, що чого ще може ми не чогось не маємо, або для більш детальної роботи, більш фахової роботи медика, значить допомогти це придбати. Тобто нас ми маємо сьогодні ще перед собою зобов'язання довести все до логічного завершення. Після кількох зустрічей з представниками обласної державної адміністрації та департаменту охорони здоров'я іршавська влада гадає, порозумілася. Губернатор відвідав район, було представлення нового керівника районної державної адміністрації, і він особисто пройшовся, побачив, зміг оцінити ту базу, яку сьогодні має відділ охорони здоров'я на теренах Іршавщини. Я думаю, що з тих розмов, які у нас відбулися з ним, з колективом тих чи інших відділень, з того, що він побачив, враження у нього склалося хороше. Як запевнено, що дівчата, я з вами. Що наша лікарня буде проведена аудит з метою того, щоб підтягнути до першого рівня, а не перевести в планове лікування. Ну, ми рахуємо, що губернатор то є державна людина, і вона свою позицію відстоїть, яку нам сказали в присутності керівників району і активістів району. Тож влада Іршавщини очікує аудиту і сподівається на позитивний висновок щодо болючого питання зміни типу районної лікарні. Зробити так не тільки на Іршавщині, а зробити такий аудит і в інших районах, щоб можна порівняти, а не прийняти рішення в інших є, а тут треба вивчати. Давайте вивчимо всіх і приймемо рішення. Цього тижня голова Закарпатської ОДА Ігор Бондаренко провів нараду щодо виконання робіт з розчищення русел річок області, яку ініціював народний депутат України Василь Петьовка. Йшлося про потребу всебічного, комплексного, об'єктивного вивчення питання виконання робіт з розчищення русел річок та врегулювання ситуації, яка склалася у зв'язку з їхнім проведенням. Роботи з розчистки русел передбачають видалення надлишкових твердих відкладів, які складаються не тільки з піщано-гравійної суміші, а також із намулу чи гарників затопленої деревини і побутового сміття. Таких щороку лише в Тисі накопичується до 400 тисяч кубометрів. Місця скупчення відкладів та їхня кількість постійно змінюється, зокрема, після проходження повеней та паводків. Наявність в руслах річок твердих відкладів, які з часом заростають чагарниками і лісом, значно ускладнює проходження повеней на річках, а також суттєво зменшує строк служби гідротехнічних робіт. Тож регулярна розчистка русел річок вкрай необхідна, ще й тому, що вона приносить
приносить дохід обласному бюджету. Підприємці сплачують 10% від вартості реалізованої піщано-гравійної суміші до спецфонду бюджету. Створюються робочі місця, населення та дорожнє будівництво отримує будматеріали. Розчистка русел жорстко регламентована законодавством та рішеннями обласної ради. Також Василь Петьовка наголосив, що в цій галузі слід навести лад, встановити для всіх однакові чіткі правила гри та контроль за такою діяльністю, оскільки мають місце непоодинокі випадки несанкціонованого відбору піщано-гравійної суміші з річок. Нардеп Роберт Горват, який також був присутній на зустрічі, підняв питання занадто тривалої процедури погоджень в обласних і особливо столичних відомствах документів для таких робіт і запропонував спеціалістам та підприємцям надати народним депутатам від Закарпаття пропозиції щодо оптимізації цієї роботи. Фіксація землетрусів, вимірювання електромагнітної емісії, визначення швидкості і напряму вітру, вологості повітря, атмосферного тиску, температури – все це роблять на геофізичній станції, яка діє на Виноградівщині. Проте, чим зараз живе режимний об'єкт – дивіться далі. Геофізичну станцію в Труснику побудували ще в 1986 році. Зводили її з метою забезпечення комплексного геофізичного моніторингу, геодинамічних і сейсмотектонічних процесів на території Закарпаття, вивчення сучасної геодинаміки земної кори та уточнення сейсмічної небезпеки, а також задля моніторингу підземних ядерних вибухів. Ще за радянських часів хотіли тут, чому цю свердловину зробили? Це повинна бути програма, яка слідкувала за підземними ядерними вибухами. Але це тоді вже Радянський Союз розпався і ці програми. А для того вони бурили ці свердловини спеціально датчики, тому що вони їх опускали на глибину, вони могли ловити, контролювати ці підземні ядерні вибухи, тому що важко відрізнити підземний вибух від землетрусу. Тепер цей прилад не працює, але є все необхідне задля фіксації землетрусів, вимірювання електромагнітної емісії, визначення швидкості і напряму вітру, вологості повітря, атмосферного тиску та температури. Щодо землетрусів, то їх можна зафіксувати на відстані кількох тисяч кілометрів. Ну, самий далекий землетрус – це 15 тисяч кілометрів, який ми зареєстрували. Проте, правда, ніде діти, обладнання застаріле. Є буквально 1-2 сучасні прилади. Фінансування не вистачає. Працівників скоротили, а виживає станція на ентузіазмі завідувача. Сюди, до речі, періодично навідуються екскурсійні шкільні групи. Геофізична станція в селі Трусник є досить цікавим об'єктом для навчальних шкільних екскурсій. З тієї точки зору, що те, що діти учать на уроках географії, фізики, вони тут можуть краєзнавство, вони тут можуть побачити вживу. І вживу послухати, побачити, як міряють пульс землі. От і цього разу дізнатися більше про станцію і функції, які вона виконує, приїхали школярі з Мукачева. Почутим та побаченим, кажуть, задоволені. Мені сподобалася екскурсія тим, що я побачив багато різних приладів для вимірювання цих підземних вибухів. І мені більше сподобалось так, як воно пише. Я більш дізналася про землетруси, мені це було дуже цікаво. Більш мені сподобалося на практичній роботі, чим на уроці. І справді важливість таких станцій для навчальних закладів в першу чергу полягає в тому, що діти можуть отримати практичні знання. В сусідній Угорщині такі об'єкти є надзвичайно затребуваними серед вчителів і учнів на канікулах, тому що знання без практики, без показової якоїсь частини, вони не те, що менш цінні, вони не є повними. Додамо, що подібних станцій на Закарпатті кілька. Землетруси, які відбуваються на території Закарпаття, вони є, вони мають свою природу і для вивчення їх просторового часового розподілу і були створені такі геофізичні станції. Вони є в Берегові, вони є в Нижньому селищі, в Мукачеві, в Ужгороді, Брід. Ну, майже кожен район охоплений. Є райони, де таких станцій є дві. Наприклад, в Виноградівському районі ми маємо ще одну сейсмічну станцію, яка знаходиться у Королеві. До речі, геофізична станція в Труснику носить ім'я Тараса Вербицького, відомого українського геофізика, а ще батька – героя України Юрія Вербицького, який одним з перших загинув під час Революції Гідності. Про нього тут пам'ятають. Продовж 2019 року Національний банк України ввів в обіг гривневі монети і купюри нового номіналу. Водночас дрібні копійки вилучають. З якою ж метою змінюється вигляд української валюти? Та що ж зручніше використовувати закарпатцям – монети чи паперові банкноти? Дізнавалась Ярина Марків.
Не так давно Національний банк України ввів в обіг 1- і 2-гривневу монету, а також купюру номіналом 1000 гривень. А днями анонсував дату введення нової 5-гривневої монети. Нею українці зможуть скористатися вже з 20 грудня. Той час, коли 1, 2 і 5 копійок зовсім скоро взагалі перестануть бути платіжним засобом в нашій країні. А чи користуються 1000-ною купюрою мукачівці? Чи зручно їм використовувати монети? Чи все ж надають перевагу паперовим банкнотам? Дізнаємось просто зараз. Копійками? Так. Та рідко, не дуже, бо вже тепер монети потрошки виходять з обігу, та і не дуже зручно їх тримати, гроші все-таки якось зручніше. Ну що зробиш, раз у нас і потрохи йде інфляція, то напевно доцільно, тому що паперові гроші скоріше зношуються. Я думаю, що паперові все ліпше. Карточки основні, я грошима взагалі рідко користуюся, тільки десь на базарі. Ну якщо це не буде сприяти девальвації паперових купюр, тоді хай буде чому ні. Копійками? Ну, так. Ну, якщо є, то користуюся, звичайно. Мені незручно, бо вони дуже маленькі. А якщо так стараюся, ну, копійок мати поменше. Бачимо, що здебільшого мукачівці надають перевагу паперовим банкнотам. Це і не дивно, адже вони більш об'ємні, а тому й зручніші у використанні. Та і врешті-решт їх важче загубити. З введенням гривневих монет паралельно вилучають з обігу дрібні. 1, 2 та 5 копійок вилучені з готівкового обігу України з 1 жовтня 2019 року. Однак, якщо ж у вас залишилися ще такі монети, ви можете без жодних проблем обміняти їх на монети чи банкноти іншого номіналу у відділеннях банків України впродовж ще 3 років. Позитивні фактори – це те, що металева, тобто монета, буде слугувати для нас більше 10 років. Тобто щодо перевипуска або збільшення кількості, нам не понадобиться більше коштів із бюджету для випуску цього номіналу. Якщо брати бумажну купюру, то ми розуміємо, що майже кожен рік ці купюри випускаються Національним банком, і це тягне за собою немалі кошти для того випуску. Ми знаємо, що дуже багато є нюансів, коли люди або втрачають, або рвуть. Бумажна купюра приходить у негідність до року його використання. У Нацбанку також зазначають, що процес зміни вигляду української валюти призведе до більшої економії бюджету, адже дасть змогу державі заощадити близько 1 мільярда гривень та збільшить зручність розрахунків. Щодо 1000-ної купюри, нею українці могли скористатися з 25 жовтня цього року. А от чи потраплялася вона на руки мукачівцям? Ні, 1000-на мені ще не попадала. Не отримував. Ну, думаю, що це не дуже доцільно. Наші друзі за кордоні, вони все-таки, бачите, і угорці далі 20 тисяч форентів не пішли, і німці, бачите, все-таки за те, щоб 500 євро вже не було в обігу. І американці, скільки ми знаємо, все одно саме більше купюра вже скільки, 10 літ 100 доларів. А можливо користувалися 1000-гривневою банкнотою, купюрою? Такої ще не було в мене. Своє припущення щодо негативного впливу процесу заміни банкнот висловив фінансовий експерт. Мені так кажеться, що Національний банк придумав дуже хороший хід – це поміняти вид грошової одиниці, тобто вивільнити бумажні купюри, запустити монети і тим самим завульовано збільшити кількість грошової одиниці української на ринку, на нашому економічному ринку. У будь-якому разі, у якому б вигляді не були гроші, монети чи паперові банкноти, вони є платіжним засобом і треба ними впевнено користуватися. Слід зазначити для наших людей, що ці монети повинні бути в обов'язковому обігу, повинні прийматися всіма торговими точками при оплаті за різні послуги і так далі, так далі. Люди не повинні переживати за те, що цей номінал буде просто як сувенірна монета. Варто додати, що номінальний ряд гривні найближчим часом сягне найбільш оптимального розміру – 12 номіналів. Всього в ньому залишиться 6 номіналів монет – 10 та 50 копійок, 1, 2, 5 та 10 гривень та 6 номіналів банкнот – 20, 50, 100, 200, 500 та 1000 гривень. Цього тижня закарпатці мали змогу стати свідками історичної події – висвячення єпископа. В Мукачеві таке дійство відбулося вперше. З цієї нагоди в кафедральному костелі Святого Мартина на урочистій месі зібралися десятки єпископів та сотні священнослужителів з усього світу. Свідками хіротонії були і наші журналісти.
Цього тижня закарпатці мали змогу стати свідками історичної події – освячення єпископа-помічника. У Мукачеві таке дійство відбулося вперше. З цієї нагоди Римокатолицькому соборі Святого Мартина на урочистій месі зібралися десятки єпископів, сотні священнослужителів із багатьох країн світу, зокрема Польщі, Угорщини, Румунії, Словаччини та представники із Ватикану. Виняткова подія, висвячення єпископа, призначення нового єпископа – це завжди визначна велика подія. Приємно мені сюди повертатися, бути, бачити. І саме головне, що ця подія об'єднує біля себе багато, як і вірних людей, так само, в першу чергу, духовенство, священників. Зібралося дуже багато гостей і з України, точніше, з нашої Закарпатської області, з інших областей, але також і з-за кордону. Дуже багато єпископів з України, але з-за кордону, з Угорщини, із Румунії, також представники є і з Росії, з Словаччини, з Польщі, тому що всі хочемо разом розділяти це велике свято для нас. Для мукачевців подібне відбувається вперше, тому побачити значущу подію на власні очі зібрались сотні містян, а також представники усіх релігій. Це подія, велика подія для нашої діецезії мукачевської. І ми дуже раді, що і тим більше, що це з домініканського чину помічний єпископ. А ми із сестрою у третьому чині домініканського чину. Так для нас взагалі велика радість. Прихожанки церкви кажуть, щиро раді, що новим єпископом-помічником стала справді гідна цього духовного сану людина. Адже отець Микола Лучок володіє 6 мовами, написав 2 книги, а його проповіді завжди змістовні, дуже прості і водночас мудрі. Він вже в ордері є 25 років домініканському. Багатий, ну, як духовно, як теолог і богослов, і дуже його науки повчальні, багатозмістовні, прості і зрозумілі. Неабияк поважають новопризначеного єпископа-помічника і церковні діячі. Завітали на освячення і духівники із-за кордону. За їх словами, добре знають отця Миколу і пропустити таку подію просто не могли. Це великий дар є для України і велика честь бути тут, приїхати з Варшави і бути тут, прийняти участь у цій святій месі і дякувати Богу за цей дар. А отець Микола того року нам проводив реколекції для українців, які є в Варшаві. У кафедральному соборі було зачитано лист, яким повідомлялося, що святіший отець прийняв та розглянув прохання єпископа Антала Майника про призначення єпископа-помічника для мукачівської діецезії. Ним став отець Микола Петро Лучок. Ми повинні бути ближчими до Бога, завжди звертатися до Нього і в радості, і в горі. І ніколи не ігнорувати значимі події, які дарує нам Ісус. Єпископ-номінат отець Микола Петро Лучок народився 26 березня 1974 року в Мукачеві. У 1994 році вступив до ордену братів-проповідників, у якому 2000 року склав довічні обіти. Богословську освіту здобув у Домініканській філософсько-богословській колегії у Кракові. Новий єпископ-помічник розповідає, коли дізнався, що може стати єпископом-помічником, розхвилювався. Було відчуття, що не готовий. Довго молився, благаючи у Бога необхідні енергію та силу для цього призначення. І додає, прийняв його, бо зрозумів заклик до апостольського пастирського служіння прийшов від Ісуса. Дорогий отче Антоле, мій брате, тісте пішпів теж твірик, інокорок тилетектоном, я хочу від вас вчитися, бо вийдете переді мною. Я хочу вчитися від вас, як бути добрим пастиром. І не чу, що мінт. Посок і тому м'яко, Ісус то лиш тилете, поки кетелі тет Ісус, хоч кел і ми мінтє опасно, та хочу разом з вами служити для нашої церкви, довіреної нам тут на Закарпатті, в Україні і в цілому світі, бо ми є пастирями для цілого світу. Отець Микола Петро Лучок тепер володіє титулом Гіру Марцелі. Також варто додати, єпископ – це найвищий керівник духовного життя єпархії, тож такий титул присвоїть рідко і людина повинна бути достойна високого звання.
Грудень, як правило, початок зимового туристичного сезону, а цьогорічна зима прийшла згідно з календарем. Напливу туристів поки немає, проте працівники цієї сфери вже завершують підготовчі роботи до прийому гостей. Як готуються до старту зимового туристичного сезону 2019-2020 на Тячівщині та що пропонують гостям, розкаже Ірина Ковальчук. Прибирають, чистять, миють. Кипить робота практично на всіх туристичних об'єктах Тячівщини. Тут готується до старту зимового туристичного сезону. Усе ми робимо, все прибираємо, номера по вулиці, територію обираємо. А так усе наша робота. Вже повністю. Можна вже сезон починати. 15 грудня відкриють сезон. До початку зимового сезону оновили номерний фонд. Цінова політика у середньому за добу – люкс – 1500 гривень, котедж – 2500, сімейний номер – 950 000 гривень, стандартний – 550 гривень. У високий сезон ціни можуть зрости на плюс-мінус 200 гривень. Так взагалі може помістити в себе десь в середньому до 60 чоловік. Якщо ми людей поселяємо, всі послуги, які в нас є, входять в стоїмость номерів. Тобто це може бути що? Це можуть бути альтанки, які розташовані в нас в закладі. Це можуть бути або басейн. Тільки єдине, що сауна в нас йде віддільно. Тобто послугами фітнесу, спа-салону, більярдного зала. От крім більярду, у нас там ще розташовані тенісний стіл, потім тренажери. Ці розташовані ресторанчики затишні. І потім у нас ще на комплексі розташована колиба. Зараз ми ще трішечки у плані розширення, робиться ще кафе у нас на комплексі. Туроб'єкти надають, як правило, релакс. І спа-послуги, як то кажуть, попит формує пропозицію. Що стосується гастрономічних вподобань гостей краю, то у ресторанах Тячівщини готові задовольнити будь-які забаганки відвідувачів. Проте акцент роблять на традиційній закарпатській кухні. Ми дуже часто тут буваємо. Блюда на будь-який вибір. Дуже гарно, затишно, офіціанти, кухня дуже хороша. Все смачне, все хороше. Бачите, токан по-калинськи зробили, хремзлики, це теж по-калинськи. Це те, що ми замовляємо. Ми не замовляємо місні якісь там шедеври, ми цю-всю і підтримуємо місцеву кухню. У меню ресторанів обов'язково найпопулярніше серед туристів закарпатські страви із екологічно чистих продуктів, в основному власного виробництва. Бограч традиційний, далі бануш, токан з бринзою, шкварками, соління, це є з власних паїв, тобто ще салати. Ізюмінка – це є наш гуцульський бануш. Він подається традиційно у глечику, тобто туристи, коли бачать це, зразу так – вау, просто шик. Чиї трав'яні карпатські наші, є класичні чиї, тобто потреби задовольняємо любого клієнта. Туристичні комплекси Тячівщини зорієнтовані на сімейних клієнтів, тому особливу увагу приділяють дітям, починаючи від кухні і закінчуючи дозвіллям. Зимових розваг тут вистачає для гостей будь-якого віку. Це в нас є траса 350-метрова, тобто це є в нас червона траса. Так, у нас ще є траса, чорна траса, вони йдуть від 1000 і 1200 метрів. Також ми надаємо послуги проката лиж і ботіночок. То є колиба, де ми взагалі плануємо зустрічати наших гостей після катання з зігріваючими якимись напитками, тобто глінтвейнами, вином, якимись настоячками. Також є саночки для малечі, сноубідінг, це такі надувні великі подушечки, на яких дітки залюбки катають. Веселяться, тобто балдіють цілий день. Пушечки нас роздувають практично цілий вечір сніг. Техніка, якщо ви бачили, в нас теж постарається сніг збирати, підвозити. Якщо сніга немає, то стараємося якось вже підготовлюватися. Ціни на витяги коливаються від 50 гривень для дорослих і 40 гривень для дітей до 70 і 50 гривень відповідно за один спуск. Абонемент на цілий день брати вигідніше. Він у середньому коштує 550-650 гривень для дорослих і 450 гривень для дітей. Хоч зимовий сезон стартує 15 грудня, проте вже є перші відвідувачі. В основному це місцеві. До нас приїхали гості, наша бабушка, так ми хотіли показати, які у нас тут є лижі, покататися. Тут природа гарна, все гарне, територія гарна. Подивитися, все старовинне, дивимося, все таке інтересне. У бабушки такого нету там. У нас в Чернігові такого нет. Ну, красиво, ну, елочки там видно, где-то гори лисі, где-то такі, ну, все красиво, ну, все замечательно. Максимум гарного настрою, відновлення сил та перезавантаження у душевній, по-домашньому теплій атмосфері за помірні ціни. Так на Тячівщині зустрічатимуть гостей цьогорічного зимового сезону.
Нещодавно в Києві пройшов фінал конкурсу «Міні-міс Україночка-2019» і перемогу в ньому здобула ужгородка Софія Гостеловська. Про шлях до перемоги юної красуні дізнаєтесь за мить. Це Софія Гостеловська, 4-річна ужгородка, яка стала міні-міс у категорії від 3 до 5 років на Всеукраїнському фестивалі краси, моди і таланту «Міс Україночка» та «Містер України-2019» в листопаді в Києві. Дівчинка змагалася з 8 красунями у своїй віковій категорії у 3 конкурсах – українському, спортивному та «Діти за мир», де кожна учасниця презентувала візитівку міста, яке представляла на конкурсі. Я горджусь народженням у місті, що є сивим, є вічно молодим. І нехай своїм Закарпат на мисті буде Ужгород навіки осінним. Скоро дуже гарно себе показувала. Софійка, журі задоволені були нею. Вона набрала найбільшу кількість балів серед 50 дітей, не тільки серед своєї вікової категорії, так серед усіх дітей. Чесно, вона не боялась взагалі. Я більше боялась за дитину, тому що переживала, як вона там вийде. А от вона себе просто показала так, як вона вміє все робити, і це їй дуже допомогло. У свої 4,5 роки Софійка – неодноразова переможниця конкурсів краси різних рівнів, учасниця модних показів, представниця відомих брендів, а також призерка чемпіонатів з гімнастики. Я люблю на конкурс ходити, вигравати, ходити на гімнастику, в садочок, іти в школу, на музику. Я їхала на конкурс і перемогла перше місце. Я там спорт ходила, український. Та діти за мир. Та діти за мир. Вийти за сцену, я не боялась. Місяці підготовки, репетиції, костюми, переїзди, кілька днів відпочинку і знову в дорогу. Без підтримки родини не обійшлася жодна перемога юної красуні. Займається спортом з 2,5 років, гімнастикою художньою. Бокалом займається, вона так, англійську вивчає, так, вона дуже і така школою, у нас. І школою, мамочка. І в школу модельну ходить, так. Це ще їй 3 років не було, як я сказала, все, моя дитина піде в модельну школу, якій виповнилось вже 3 роки, потім ми почали їздити по конкурсах. Перший конкурс, звісно, вона не виграла, але їй дуже сподобалось, і я от зрозуміла, що да, сцена – це дійсно її. І ми от почали їздити по конкурсах, це все моя сім'я допомагає, все. Не я одна, брати. У 2020 році цю саму корону Софійка передасть своїй наступниці. На досягнутому не зупинятиметься. Попереду мінімі світу та багато інших конкурсів. Юній красуні, яка представлятиме Закарпаття, хочеться побажати успіху, а батькам – терпіння. Таким було останнє повідомлення на сьогодні. Тиждень був непростий, однак попереду наступний. Віримо, що він буде набагато кращий. Всім гарних новин, до нових зустрічей на цьому ж телеканалі.